виконавча влада, судяча адміністрація, в тому числі і діючий голова Степан Барна, роблять десь такі свідомі провокації на те, щоб розколоти свободу середини. Вони не можуть нас перемогти зовні, тому вони пробують зламати людей без інших якихось інших таких речах. Кожного комусь там наобіцяли, використали якісь амбіції, інші речі. І тому є людський фактор такий, коли люди просто ламають. На жаль, так сталося, що три наші колишні депутати вступилися і пішли всупереч програмі партії, всупереч керівництву партії, всупереч своїм виборцям, почали співпрацювати з Адвазою і з Півником. І їхнє завдання було розколоти всередину нашу організацію, нашу фракцію і саме впливати практично нашого мера, керівника міста Сергія Нада. Звісно, що я дякую всім, хто сьогодні прийшов на акцію, хто долучився до того, щоб висловити своє незадоволення і сказати, що депутати-зрадники повинні скласти мандат, який їм